даху однієї з багатоповерхівок. Вже у нас така, як традиція, веземо по всіх містах, і всі, хто хоче, його підписують. Ми його повернемо до Дніпропетровська, до Дніпра-1, до музею. Ми волонтери армії СОС Мурсія, Іспанія. Як вас звати? Микола. Юля. Звати мене Гладкий Анатолій Анатолійович. Антон Рубіо зараз скаже свою думку про побачений документальний фільм. Тебе звуть Ростик, так? Так. Скільки тобі років? 14. Ти звідки, де ти народився? Я народився в Івано-Франківській області, в місті Коломия. Мій племінник так само зараз знаходиться на передовій. Душа болить за нього, за всіх, за наших людей. Хочу звернутися до воєнослужбовців, до наших захисників України. Слава Україні і слава вам, наші герої. Дуже дякую вам за те, що ви є. Bien. El documental ha sido muy interesante. Важливо показувати правду, що це не громадянська війна, а агресія однієї держави до іншої. Так, ми за них дуже переживаємо, цінуємо їх і дуже любимо. Мені не було важко дивитися, наоборот, хотів більше дізнатися про Україну і про війну. Важко, що ти не можеш нічого зробити, що тебе душа болить. Але ми робимо багато. Ми допомагаємо. Наша компанія «Армія СОС» допомагає людям на передовій, продаємо, робимо все, що можемо. En España nadie habla de esto. La gente no quiere saber. Ви робите велику справу, бо пересічний іспанець не знає нічого про проблеми України. А велика політика не має бажання висвітлювати це в мас-медіа. Політикам не вигідно це, бо тут замішаний бізнес. Вони торгують з Росією, і вони не хочуть, щоб люди знали правду. Якби можна було їм вклонитися, я б вклонився. Слова підтримки. Моє життя буде посвячене для них, для тих людей. Я для себе рішив, чи я буду займатися своє життя з цим. Великий їм оклін за те, що вони зробили, за те, що вони спасли нашу країну, за те, що вони разом з нами. Я Віктор Концур, живу в Мурсії, українець. Я з Івано-Франківської області, з Калузького району. Тут вже 15 років. Я відношуся до армії СОС Мурсія. І в суботу-неділю ми принципово одягаємося в одяг з українською символікою, щоб нас відрізняли, щоб нам довіряли, тому що ми збираємо допомогу, ми працюємо з волонтерами з України, з Києва, з армії СОС, і допомагаємо людям на першій лінії фронту в боротьбі з агресією Росії. У нас немає ніякої інформації з України, тут не показують ніяку інформацію по телевізору. Взагалі, вина нашої держави.
Це є саме головне, що вони не доносять ніякої. Взагалі іспанці думають навіть зараз, що в нас війни нема. Вони не знають, що там є війна. З ними деколи говориш, розмовляєш і їм кажеш, що там війна, що там проблеми. І вони кажуть, що як війна, ще дотепер війна, вона що не закінчилася, вона що далі йде? Погляд, можна сказати, європейців на проблему України, він притуплений, ми його не бачимо. Тобто, звичайно, телевізор тут не говорить. Якщо в Україні стається щось дуже сильне, проблематичне, чи погане, чи хороше, тоді воно відображається. Якщо зараз у нас ситуація ніби перемир'я і вмирають кожен день люди, про це не говориться. Ні в якому каналі про це не згадується. Тобто це є проблемою, тому що ми бачимо, що це є несправедливо. В нас йде війна невизнана, війна між двома державами, війна несправедлива, але світ до цього ставиться закритими очима. Він не хоче це бачити, тому що це є невигідно. Та як не можна матюкатися, скажу, шановні президенти, шановні виблюдки в парламенті, не будете ви жити 100 років, ви так само здохнете, як я, як другий і третій. У вас нема 10 життів, хватить вже красти, зробіть щось для України. Зробіть, щоб вам поставили пам'ятник, як поставили Хмельницькому, щоб вас пам'ятали 100 років, 200, щоб вас записали в історію як люди, які допомогли щось, які зробили щось для України, а не щоб ви як здохнете кінець кінців, і люди будуть радіти тому, що ви... Хватить вже красти. Ми можемо жити в такій державі, люди всі можуть повернутися, ми можемо жити в дуже великій... В крайньому разі навіть не мішайте людям, і люди наведуть порядок в державі і побудують дуже велику державу. Зараз в світі йде інформаційна війна. Зараз йде тільки сильна інформаційна війна зі сторони Росії. Тобто Європа має, ми програємо інформаційну війну, і це, що ми робимо сьогодні, що ви робите і що ми просимо, це є дуже важливо, тому що ми повинні протистояти цій неправді, яка йде в Європі від Росії. І якщо іспанець, чи італієць, чи португалець, він не чує іншої думки, іншої сторони, він не може вибрати. В нього не лишається вибору, він мусить вірити тому, що він читає чи бачить по телевізору. Тому дякую вам за вашу роботу.